Шпигував за військовими. Контррозвідка затримала агента ГРУ російського генштабу. Талібан вже контролює більшу частину Афганістану. Бої наближаються до Кабула. Наймасштабніша пожежа в історії Греції. За кілька днів з'явилося 500 нових осередків вогню. Говоримо про найважливіше станом на 12-му. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. На Донбасі внаслідок ворожих обстрілів загинув мирний житель. Один український військовий поранений. Загалом зафіксовано 8 порушень режиму тиші. Біля Новомихайлівки та Новоселівки 2 ворог бив з артилерійських систем 122-го калібру. Без електрики залишилися 4 села, а Новомихайлівка ще й без водопостачання. Наслідки обстрілів бачив Станіслав Кухарчук. Будьте ви прокляті всі! Материнське слово, щоб на вас у всіх упало! Весь день пані Валентина шле прокльони в бік окупантів. Її рідну Новоселівку ворог накрив щільним артилерійським вогнем. Її чоловік загинув просто біля будинку. Почали стріляти, вже почали. Туди вон сперва в ці дома літало. От три домики сперва літало. Я говорю, давай уходіть. Ми там відра бросили, все. А він сюди дійшов. Чуть-чуть, бо немножко до сарая краще б дійшов. По Новоселівці прилетіло щонайменше 20 снарядів 122-го калібру. Такого не було тут вже 5 років, каже пан Валерій. Він сам ледве вцілів під час обстрілу, але втікаючи розбив свою автівку. Каже, вогонь вели з боку окупованої ясинуватої. Через секунди дві взрив. І от поки з двора видав, 4 рази падав. От, тому що не знаю, де воно впаде. Учора ввечері вся лінія фронту вибухнула, немов за командою. По наших позиціях супротивник випустив понад 150 снарядів та мін. Ще тиждень тому на цьому полі аграрії збирали пшеницю, а вже сьогодні тут зовсім інший врожай – металевий. Саме ці позиції неподалік містечка Нью-Йорк, колишнє Новгородське, постраждали від обстрілу найбільше. Сюди ворожа батарея випустила 35 снарядів з гаубиць Д-30. Лише дивом ніхто з бійців не постраждав. Вже тут точно відомо, що били вон з того напрямку, там Озерянівка. Чим зумовлене таке загострення, військові не знають. Проте версії поки що дві. Або репетиція перед Днем Незалежності України, або навчання новоприбулих артилеристів. Та українські вояки обіцяють, жоден обстріл не залишиться непокараним. Ворог отримає гідну відповідь. Станіслав Кухарчук, Сергій Мясоєдов, Ігор Щепет. Новини телеканалу Інтер. Донецька область. Українські контррозвідники затримали агента ГРУ російського генштабу. За даними СБУ, іноземець тимчасово мешкав в Україні і за завданням кураторів з РФ виїжджав до зони проведення ООС. Там шпигун збирав оперативну розвідінформацію, яку за винагороду передавав до країни-агресора. Передусім, там цікавились новітніми зразками зброї і військової техніки, що задіяна в ООС. Місцями дислокації українських армійців та кількістю підрозділів. Затримала агента, коли він передавав відомості через інтернет спецслужбам РФ. В аеропорту Бориспіль сьогодні вранці зустрічали із Токіо українських олімпійців. Шанувальники прийшли з синьо-жовтими кульками та квітами. Аплодисментами вітали вологонщицю Олену Старікову, яка здобула срібло в завершальний день Олімпіади, та Анжеліку Терлюгу. Вона завоювала історичну срібну медаль з карате, адже цей вид спорту був вперше представлений на іграх. Також фани вітали бронзових медалістів, які прилетіли цим же рейсом, легкоатлетку Ярославу Магучих та каратиста Станіслава Горуна. На жаль, карате один єдиний раз представлено в програмі Олімпійських ігор, і ця медаль є унікальна. Вона буквально, без перебільшення, є історична. І в нашому виді спорту дуже важливо, насправді не має значення цей колір цієї медалі, як має значення та четвірка, яка стояла на п'єдесталі. Тому що про цих спортсменів будуть говорити. Ну, ці прізвища вже зафіксовані в історії нашого виду спорту. За попередню добу в Україні 1247 нових підтверджених випадків коронавірусу. Ушпитали майже 6 сотень хворих, одужало понад 1000 громадян.
Від ускладнень померли 24 людини. Найбільше нових хворих у Києві, на Харківщині, Одещині і Донеччині. За весь час на ковід перехворіли понад 2 мільйони 260 тисяч українців, вакциновано майже 4,5 мільйони. У світі напередодні зафіксували понад 700 тисяч нових заражень ковідом. Майже 10 тисяч людей померли від ускладнень. Серед країн з найбільшим денним приростом – США, Індія та Іран. У Туреччині напередодні виявили рекордну за останні 3 місяці кількість інфікувань – майже 27 тисяч. Сплеск захворюваності пов'язують зі стрімким поширенням штаму «Дельта». Мутація, яку вперше виявили в Індії, зафіксована у 142 країнах світу. В Ізраїлі наступного тижня запроваджують перепустки з інформацією про щеплення, наявність антитіл або негативного тесту на ковід. Також Україні обмежать масові заходи і кількість відвідувачів у крамницях. Коронавірус «Дельта» шириться і Україною. 10 випадків мутованого штаму зафіксували на Чернігівщині. Попри те, що вакцинація у нас набирає обертів, число нових інфікувань теж зростає. Чому так, Ольга Клюєва розкаже. Те, що Україна вже на порозі чергової хвилі пандемії, лікарка Світлана Гук відчуває через різке зростання звернень пацієнтів протягом останніх днів. Симптоми нового штаму «Дельта» істотно відрізняються від традиційних скарг хворих на ковід. Клінічна різниця в тому, що більше ознак катаральних явищ. Не було це при першому уханському ковіді, там більше зникав нюх, це була така найчастіша ознака. Да? Зараз біль в горлі і нежить, чого раніше не було, вони зустрічаються досить часто. Нам треба буде пристрілятися до нового штаму. Серед пацієнтів лікарки вже є ті, хто підхопив вірус, незважаючи на те, що пройшов повний курс вакцинації. В мене знов-таки вже є вакцинований, повністю вакцинований пацієнт, який переніс ковід, переніс його вдома, нічого страшного не відбувалося, ми були просто на зв'язку. Навіть світова література, вона не каже, що дельта надто смертельніша, ніж інші були варіанти. Вірус теж виявився, да, не таке хитріше, можливо, там за нас. І та мутація, яка зараз відбулася, вона трошечки йде поза нашою імунною відповіддю. Штам дельта, за даними вірусологів, щонайменше втричі заразливіший, ніж попередні. А в американському центрі контролю захворюваності дійшли невтішного висновку. Навіть повністю вакциновані люди можуть поширювати інфекцію. Було проведено дослідження в конкретній вспышці, де були прослежені всі люди і хто кому передавав вірус, і оказалось, що доволі багато людей, які передавали вірус, вони були вакцинованими, і вакциновані були способні передати вірус вакцинованим. Це дуже така пугаюча новина. От те, чого ми боялись, то, що чоловік, який вакцинований, він, не знає нічого об этом, не розуміє, може принести вірус куда-то якомусь чоловіку, який дійсно сильно підвержен тяжелій болезні від коронавірусу. Попри докази, що штам «Дельта» здатен долати захист антитіл, науковці незмінно твердять – імунізація – єдиний засіб приборкати смертоносний вірус. Адже щеплення захищає від тяжкого перебігу коронавірусної хвороби. Ольга Клюєва, Геннадій Нікієнко, новини, телеканал «Інтер». Знову дистанційка. У Миколаєві в разі погіршення епідситуації школярі навчатимуться онлайн. Про це говорять тамтешні чиновники. Щоб цього не сталося, педагогів активно вакцинують. Та чи всі погоджуються і яка зараз ситуація в місті, розкаже Марина Михайловська. Новий навчальний рік, ймовірно, принесе нові виклики і для учнів, і для вчителів. У цій миколаївській школі вже приготували Google-таблиці та електронні уроки. Розуміють, якщо захворюваність на коронавірус зростатиме або хворих на вірус штаму «Дельта» ставатиме більше, то навчальні заклади знову найвірогідніше повернуться до дистанційки. А уникнути цього та захистити дітей і працівників допоможе вакцинація. Якщо ми прийдемо до помаранчевої зони, колективи, в яких буде щеплено менше 80% працюючого населення, ну, працівників, вони підуть все-таки на дистанційну роботу, на дистанційне навчання. 80% щепленого населення, вони дадуть можливість не мати такого навантаження на стаціонарні заклади. У цій школі щепили лише 60% персоналу. Для цього організували масову вакцинацію. Утім, не всі вчителі погодилися на укол. Тож у разі карантину заклад перейде на дистанційне навчання через недостатню кількість вакцинованих. На сьогоднішній день впровадження цих 80% обов'язкових
щеплень серед колективів саме вчителів, на сьогоднішній день ще немає. Але така ситуація може бути і вона готується. Ситуація із захворюваністю на ковід у Миколаєві наразі спокійна. Активно вакцинуються не лише вчителі, а й працівники заводів і великих підприємств. Повністю щеплена вже четверта частина населення Миколаєва. Узагальнюємо інформацію про кількість вакцинованих в наших комунальних підприємствах і в місцях з великою кількістю перебування людей. І тому вводимо з наступного тижня щотижневий звіт керівника про кількість вакцинованих в його колективі. Також будемо звертатися до великого бізнесу. Крім того, в Миколаєві вже складають списки для проїзду за спецперепусками медпрацівників, учителів і військових. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв. Від 1 жовтня електроенергія для українців подешевшає на 24 копійки. Щоправда, стосується це не всіх споживачів, а лише ощадливих. Що це означає, пояснив прес-секретар президента Сергій Никифоров. Для домогосподарств, які споживають мало, а саме до 250 кВт на місяць, ціна знизиться до гривні 44 за кВт. Для тих, хто споживає більше за 250 на місяць, ціна така, яка є чинною нині, тобто гривня 68. Тобто для багатьох домогосподарств, не те, що для багатьох, для переважної більшості домогосподарств з'являється можливість і стимул трошки заощадити на електроенергії. На Запоріжжі поліція викрила злочинну організацію, яка обкрадала вантажні потяги. До угруповання входило 40 людей. Спеціалізувалися на крадіжках міндобрив та вугілля на залізничних станціях або ж під час руху поїздів. Потім накрадене продавали місцевим жителям та приватним підприємцям. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Дніпропетровщині у водоймах виявили кишкову паличку. Людей застерігають, купатися в такій воді небезпечно. Чи зупиняються відпочивальники, бачила Олена Мандалюк. Офіційний пляж житлового масиву Придніпровськ. Купатися тут фахівці не радять. У воді була виявлена кишечна паличка. Однак місцевим на небезпеку байдуже. Про те, що купатися в Дніпрі заборонено, сповіщають інформаційні таблички. Про небезпеку застерігають і рятувальники. Предупреждаємо, ходимо. Тобто реагують мало людей. В основному всім все одно йдуть, купаються, дітей ведуть. У розпал спекотного дня у воді освіжаються як дорослі, так і діти. Кишкова паличка відпочивальників не бентежить, як і мертва риба вздовж берега. Так, я віжу дохлої риби, але вода чиста. Вода чиста і туди далі взагалі чиста. Малечі – забава. На дні посеред мертвої риби ловлять раків. Тут просто дуже багато ми хлопцями їдимо. Це ось стакан. Ну і один ось такий десь. Ну вважай. Не наважуються увійти у воду, хіба що гість із Харкова. Звісно, страшно. Я тільки що руку випустив, понюхав, аміаком пахне так, що роботу потравили капітально. Я відчуваю, аміак по запаху дуже добре. Фахівці лабораторного центру у своїх застереженнях категоричні. Користуватись водою, водоймами для пиття. Миття овочів, продуктів, які ви берете з собою, це неможливо. Ви, якщо йдете в місця відпочинку, обов'язково повинні брати з собою воду. І вже овочі ці повинні бути ретельно вимиті. Тому що у нас було багато випадків лептоспірозу. Кишкову паличку виявили на 4 офіційних пляжах у житловому масиві Придніпровськ, Павлограді, Верхньодніпровську та Новомосковську. Наступного тижня фахівці візьмуть повторні проби води, щоб перевірити, чи зникла небезпека. Олена Мадрюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. У Чернівцях не можуть дійти згоди міська влада та мешканці старого будинку. Людям рекомендують переселитися із аварійної споруди до гуртожитку. Їхнє помешкання зруйнувала негода. Але ті не погоджуються. Чому, розкаже Іван Сірецький. Австрійський будинок у самісінькому центрі Чернівців руйнується на очах. Лише минулого місяця тут двічі падала стіна. По той бік від місця обвалу – квартира пана Валерія. Оце той димоход, а там внизу стався обвал. Дай тріщин нема. Поки що.
Чоловік мешкає тут майже від народження. 15 років тому він приватизував квартиру, та нещодавно будівлю визнали непридатною для проживання, а людям рекомендували тимчасово переселитися до комунального гуртожитку. Ті згоди не дають. Мені 77 років, мені нема на що сподіватися і нема де заробляти гроші, щоб купити собі нове житло. Або в старому фонді, або нове житло зовсім. Таких грошей в мене немає, і я вже не в змозі їх заробити. Відселення людей підтверджують у профільному департаменті. Після нещодавніх обвалів будинок обстежував ліцензований експерт. Його висновок – споруда аварійна. Експерт рекомендує будинок знести, тому що по його висновкам міцним залишився тільки фундамент. Будинок звели в 1870-х. Термін його експлуатації сплив 50 років тому, а під час капремонту у 1965-му побудували додаткові цегляні перегородки, проклали мережі та добудували верхній поверх. Стара будівля цього не витримує. Саме гірше, що було зроблено з точки зору міцності будинку, це в глухій несущій стіні були прорублені 8 віконних отворів. Остаточне рішення про аварійність та необхідність відселення мешканців має ухвалити виконком міської ради. Тоді, згідно з житловим законодавством, людям повинні надати рівноцінну квартиру. Крім того, житло має розташовуватися в тому ж районі. Якщо наймач займає 2 або 3 кімнати, йому має бути надано аналогічне, не менше за розміром і квадратурою, житлове приміщення, яке має відповідати всім санітарним нормам, відповідно, має бути благоустроєно. Кімната в гуртожитку, яку пропонують пану Валерію з дружиною, не в центрі міста, тому власники трикімнатної квартири налаштовані категорично. Я буду чекати, поки він завалиться і мене разом з жінкою винесуть на цвинтар. Почнуться судові тяганини, тобто міська влада в такому випадку буде звертатися до суду про виселення цих людей. Юрист прогнозує, що суд може стати на бік мешканців, оскільки порушується гарантоване Конституцією право на житло. Щоправда, процес може тривати не один рік. Пан Валерій готовий стояти до кінця, а от чи простоїть так довго сама будівля? Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці. 118 людей затримали у Греції, їх підозрюють у підпалах. На острові Лесбос чоловік влаштував лісову пожежу, коли палив овечу шерсть. А в містечку Кріонері рятувальник-доброволець підпалював траву, щоб самому ж її загасити. В результаті влаштував 4 пожежі, одна з яких поширилася на місцеве кладовище. Правоохоронці також взяли під варту 6 мародерів, які грабували погорілі будинки. Щонайменше 1300 осель пошкоджені внаслідок пожеж, які тривають 9 днів. Майже 85 тисяч гектарів землі випалені дотла. Протягом останніх кількох днів у Греції з'явилося 500 нових осередків займання. Напередодні евакуювали жителів 20 сіл. Найскладнішою лишається ситуація на острові Евбея. За масштабами і завданими збитками ця пожежа найгірша в історії країни. Бачимо багато сіл, де вогонь охоплює усе навколо будинків. Людям важко покидати свої оселі, тому ми намагаємося не підпускати полум'я до населених пунктів. Скидаємо воду навколо, а також біля коридорів для евакуйованих. Просто диво, що на Евбеї та Пелопенесі ніхто не постраждав. В Алжирі триденна жалоба за жертвами лісових пожеж. Стихія забрала життя майже 70 людей. Зокрема, загинули 28 армійців. В уряді кажуть, саме завдяки їм врятувалися десятки цивільних. Найбільше потерпає від займань північ країни, горить у 50 місцях. Місцеві жителі не чекають вогнеборців, гасять полум'я власноруч. Причина вогню – підпали, вважають у Міністерстві внутрішніх справ. Кількох людей затримали, втім, їхні імена та мотиви не розголошують. 49-градусна спека на італійській Сицилії – це новий температурний рекорд Європи. Острова сягнули розпечені повітряні маси з Африки, пояснюють синоптики. А рятувальники готуються до масштабних лісових пожеж і гасять осередки, які зайнялися кілька днів тому. Сотні афганських солдатів здалися бойовикам Талібану. Це сталося поблизу міста Кундуз. Вояки відбивали наступ на військову базу кілька днів і, зрештою, капітулювали. Талібан вже контролює більшу частину країни, бої наближаються до Кабула. Як прогнозує BBC, таліби можуть захопити столицю до кінця осені. Радикальний рух помітно активізувався після того, як майже весь американський контингент залишив країну. Нині ж у Вашингтоні вирішують, чи закривати посольство та повертати своїх дипломатів додому.
Із Конституції Білорусі хочуть вилучити положення про нейтралітет. Таке заявив голова тамтешнього Конституційного суду країни Петро Міклашевич. За його словами, оскільки Білорусь фактично входить до військово-політичного блоку, треба погодити статті Конституції з об'єктивною реальністю. Водночас Міклашевич запропонував затвердити на конституційному рівні положення, що з території Білорусі жодних загроз для інших держав не буде. Країни Балтії потерпають від навали мігрантів, які сунуть з Білорусі. Латвія оголосила режим надзвичайного стану на своєму кордоні, а Литва будує стіну. Чи допоможе Брюссель вирішити питання? Дивімося далі. Лісиста околиця села Ворзова на кордоні між Латвією та Білоруссю. Тут під покривом ночі десятки мігрантів з дітьми намагаються потрапити до Євросоюзу. Їх зустрічають прикордонники і завертають назад. Останнім часом такі затримання стали регулярними. Лише за 5 днів серпня тут зупинили майже 300 утікачів. Через наплив мігрантів Латвія оголосила режим надзвичайного стану на рубежі. Це означає, що прикордонникам дозволили застосовувати силу проти нелегалів. У сусідній Литві ситуація ще гірша. Понад 4 тисячі мігрантів перетнули кордон цього року, тоді як минулого лише 80. Парламент підтримав рішення збудувати стіну завдовжки 500 кілометрів. Цей закон допоможе нам впровадити проєкт за 1-2 роки. Це буде велика стіна 4 метри заввишки з колючим дротом. Це буде міцний фізичний бар'єр. Побільшало шукачів притулку і в Польщі. Усі три країни звинувачують білоруського лідера Лукашенка в гібридній війні. На їхню думку, він не зупиняє мігрантів, щоб тиснути на Євросоюз задля скасування санкцій. Новина про те, що Лукашенко відкриває кордони, докотилася до найвіддаленіших країн. Першу ми почули, що Лукашенко сказав на телебаченні, що не стримуватиме мігрантів. Ми спочатку не повірили, а потім побачили відео, як інші люди перетинають кордон. Коли я сам переконався, що там вільно, то вирішив спробувати. У Литві звинувачують ЄС у сповільненні реакції на кризу, але все ж таки сподіваються на допомогу. Ірина Іванова, Олег Невідомський, новини, Європейське бюро телеканалу Інтер. Віртуальний саміт за демократію скликає американський президент Джо Байден. Подія запланована на грудень. Участь у ній візьмуть глави держав, лідери громадянського суспільства, благодійних організацій і приватного сектору. Імен учасників наразі не розголошують. Серед анонсованих тем – захист від авторитаризму, дотримання прав людини та боротьба з корупцією. На Байковій горі в Києві взялися відновлювати стіну пам'яті, яку радянська влада майже 40 років тому поховала під шаром бетону, оголосивши чужою принципам соціалістичного реалізму. Роботи розпочали з фрагмента «Берегиня». Більше про це далі. Продемонструвала абсолютно варварські методи і знищила ці рельєфи. Нехтуючи особистістю митців, нехтуючи авторським правом, повагою до творчості як такої. Ми через 2 тижні будемо святкувати 30 років нашої держави. Мені здається, це дуже вдалий момент, щоб почати відновлення. Історія стіни пам'яті – один з найдраматичніших епізодів у післявоєнному мистецтві. Навесні 82-го, після 13 років копіткої праці київських скульпторів та архітекторів Ади Рибачук і Володимира Мельниченка, унікальні барельєфи залили шаром бетону. Ця стіна на кладовищі Байковому присвячена громадянам, простим громадянам, а не героям. Вона була зайва, бо одночасно були побудовані музей Леніна, музей Вітчизняної війни і арка воз'єднання. Горельєф був 16 метрів заввишки і 213 завдовжки. Серед композицій сюжети покликані розрадити тих, хто прийшов попрощатися зі своїми близькими. Адам і Єва, людина і звір, Ікар і Прометей. Відновлення стіни пам'яті розпочали з фрагмента «Берегиня». Планують розкрити фігуру жінки, яка сурмить у горн, закликаючи ставати на захист країни під час війни. Приблизно ми плануємо 2-3 місяці. Точно сказати ми не можемо, тому що це майже археологічні
розкопки. Паралельно з нами будуть працювати різні експерти, які там будуть займатися геодезією, да, в принципі, щоб не порушити от загальний ландшафт. Спочатку необхідно відбійним молотком знести зовнішній шар бетону, потім зрізати металеву сітку. Третій етап – найважчий – видалити залишки бетону, не пошкодивши барельєфу. Відновлене зображення пофарбують, як і було заплановано митцями від початку. Загальна сума на відкриття всього фрагменту берегіння потрібна близько 2 мільйонів гривень. От, але ми нам надіслали 300 тисяч гривень для початку, і тому ми, звичайно, ну біля 50 тисяч нам пожертвували кияни. От, звичайно, на жаль, цієї суми не вистачить, але ми далі продовжуємо пошуки. Ініціатори робіт наголошують, без авторського нагляду об'єкт складно буде відновити. В ньому багато технічних і художніх нюансів. Володимиру Мельниченкові цього року виповниться 90. Він сподівається, що таки побачить свою роботу майже після 40 років забуття. Лариса Золотарюк, Павло Лисенко. Новини. Телеканал «Інтер». І на цьому у мене все. Наступний випуск новин буде о 17:40. До зустрічі на «Інтері» і гарного вам настрою на увесь день. We'll be right back.